Іноземний посол з українським корінням. У середу до Полтави приїхав надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. Канада для нас як приклад і стратегічний партнер. Нам є що показати. І нам потрібні сьогодні інвестиції, і ми з задоволенням сьогодні будемо бачити ваших успішних бізнесменів на полтавській землі. Посол називає Полтавщину однією з найуспішніших областей України і запевняє, співпраця між областю та канадським урядом у різних галузях – і соціальній, і економічній – буде продовжуватись. Тим паче, що активно впроваджується у регіоні децентралізація. Наші проекти можуть працювати разом, бо це одна річ мати проєкт, який малює стратегії, а нема кому їх впроваджувати і нема за що. А зовсім інакше, коли є і приватні фірми, і спроможні громади, які мають децентралізовані гроші. Зокрема, я думаю, також можна в цьому році, в наступному, знову більше глянути на нафтогазовий сектор також, крім сільського господарства. Легка промисловість Полтавщини, кераміка, цукор, кондитерські вироби, машинобудування, переробка овочів і фруктів, меблі та взуття викликають інтерес іноземної держави. Представники Канади запевняють, що за кілька тижнів мають дочекатися ратифікації зони вільної торгівлі з Україною. Таким чином, 99% експорту отримають без мита і квот. Учасники зустрічі зазначили, що треба відкривати нові ніші. І, очевидно, IT-шна сфера, яка є. Спектр сьогодні, якщо можемо так. Співпраці може бути. Ну і ви згадували про вищу освіту, зокрема, я думаю, ця сфера інформаційних технологій. Тут уже, скажімо, за моїми спостереженнями, невидимі експорти України вже є більше, ніж товарні. Напевно, мінімум 100-150 мільйонів, якщо не більше, програмного забезпечення йде з різних центрів України в Канаду щороку. Також обидві сторони досягнули домовленості, аби розробити дорожні карти зустрічей різних спільнот, наприклад, проводити обмін студентами-викладачами.